Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. І ми з вами на городі. Так, вийшла я дивитися, чи живі мої жуки. Бачу, поконали. Той тільки ще лапкою мелину вже не лізе. Ну, старі то таке, менше мене цікаве. Малі, бачу, не живі. А ну. Вроді не живі. Бачите, сидять чорні, чорні. Не ворушаться. Мені так казали, що вони позаклякають, бо то їх паралізує, і вони тоді облітають. Так, не знаю, котрісь сині мають бути барабої, то напевно в цей ородочок. А котрісь не сині. Ну, не знаю, подивимося, чи надовго воно помогло. Ой, хоп, то не йшло. Ну, вроді жуків нема. Вроді поздихали мої жуки. О. Бачите, всі лапки по... Гуш, овійте, гуш звідси. Я тобі що, корова чи кобила? Ти дивися, дочіпився. Хоче з'їсти. Гони, як кінь. Так. Нема. Богу дякувати, поздихали. Ну, добре. Це вже даром не бризкали. Добре, що помогло. Овід, відійди. О, бачите, лапки поздирали. Мої жучки. Ось, ну, де ті мої ранні барабої ростуть? Оце я не знаю. Ну, знизу точно не вони, бо тут бачу сині є. Барабоїння синя. У них синя, вони мають барабоїння. Так що ось таке то. Ось такі то діла. О. Значить, лежить, не ворушиться. Лапки натягнули. Добре діло. Фу, це вже легше, що вони поздихали. Так не хотіла йти на те поле. Але ж думаю, треба йти глянути. Бо їх вже було трохи, бачите. От, всі не живі. То я думаю, піду до них подивлюся. Щоб дивіться, яка дрібізель. Думала ще раз їх підгорнути. Ну вже завеликі, вже не влізеш. Дощ тоді мені перебив. Що вони вже чуть мені не по пояс. Поломимо. Шкода. От бачите. Всі неживі лежать. Це добре. Старий лапки здер. Оце отут, напевно, молоді. Ті сорокаденки. Ну, якісь вони тут самі бідніші. Чи то тут самі бідніша земля, чи то що. Ну, не знаю. Ось. Дасться чути. Ну, нічого. Добре, що жуки поздихали. Це саме головне. О. Так, напевно, що це ото того того діляночка. Хто тут другий садив коло мене не помню. Отут тут, де садив. А тут воно, напевно, і є. Так, гарбузи вже починають снуватися. Це добре, жуки поздихали. Це вже діло хороше. Усі поздихали. А ну ті теж не ворушаться. Що ви поздихали. Так. Ось так то. Бог поміч тобі. Гарбузики наші гарні. Снуються гарно. Вже починають снуватися, починають заростати, як сказилися, тому знизу, де та молочайка заростає чожну. Так, ладненько. Добре, жуків нема. Йдемо, виробимо салату. І, о, дивіться, в мене бараки поприймалися до землі, поприставали. Так і починають.
Якби пересаджувала, дулю прийняли б. Так, на буряках моїх. Не бачу десь. Десь якийсь мав попільницю ми бризкали і від болячок. Вроді не видно. Він порахує і все повиминає. Ні, ну то в цибулі так кажуть, що не полоти, то вона тоді краща. О. Не знаю, в мене мої, бачу, поздихали, бо вчора малий бризкав. От, бачу, вийшла, то подивилася, бачу, поздихали. Сидять дохлі. А що, що ти їм мало їсти даєш, то ж добре дай їм пити. Та й все? Так, це мої помідорки. Цвіт женуть, от його кучеравий, треба обірвати цвіт, він не потрібний. От його, о! Бо в нього толку нема ніякого, і от то він такий є, от. Бачите, то його теж треба забрати. Бо з нього толку ніякого. Ось, а той, ті ростуть. Попідгортала їх, попасенкувала, захотіли рости. Так, капустичка росте, та що раніше посадила. А ту що? Позавчора садила, ну, вершки серединки догори стоять, поприймалися. Ось тут ми її нарвали і посадили. Вірочки підгорнула. Ну, горох ще стручків, гороху немає. Стручки є, але ще гороху нема. Так, зараз ми нарвемо салату, ще курчатам трошки. От, і подамося додому. Та й таке то. Треба трошки ще їм нарвати салатику, той салат. Не знаю, як їх поділити тим салатом. Гусята кричать салату. Всі кричать салату. Курчата забиваються за салатом. Треба цибулі їм нащипати, нарізати. Цибуля як очерет. От що, а цибуля як очерет. О. Ладненько, будемо рвати. Я собі взяла третю ногу, щоб з горбка добре було йти, і під горбок. Та й таке то будемо проривати. А вам всім гарного дня чи гарного вечора, мирного неба і міцного здоров'я. І всього самого найкращого. Я буду рвати і йти додому. Все, всім па-па-па-па.